В останні вихідні весни Закарпаття порине у середньовіччя. Саме 27 та 28 травня в Чинодіївському замку Санкт-Міклош пройде вже шостий міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош». Про його насичену програму розповіли журналістам організатори заходу. Як і було в попередні роки, основний акцент фестивалю – це, звичайно, рицарство, рицарські бої, різноманітні майстер-класи, зокрема з ремесел, з мистецькі майстер-класи. Це середньовічний ярмарок, середньовічний табір, який цього року має бути досить масштабним в порівнянні з минулими роками. Однією із головних новинок фестивалю повинен стати рицарський кінний турнір. Завдяки партнерам зі Львова захід отримує 8 коней. Їх планують використати у видовищних битвах між двома рицарями, які боротимуться між собою в сідлі. Для любителів скуштувати чогось незвичного діятиме середньовічна кухня. Також програма фестивалю передбачає насичену програму для дітей. Будуть у нас дитячі масові бої на м'яких мечах, тому що в Україні зараз стрімко розвивається цей вид спорту, і ми будемо дуже сподіватися, що на Татош це буде такий перший поштовх до розвитку цього виду спорту в Україні. Срібний Татош – це не тільки видовищні середньовічні атракції, але й мистецький захід, або, як його назвали, літатош. Зокрема, планується залучати всіх охочих до написання поетичних творів та віршів на середньовічну тематику. Як зазначають організатори, хоч тема досить важка, попередні роки довели – учасники таки можуть упоратись із цим завданням. У нас буде відбуватися вечірні програми – це «Бардеватро», це містечне театралізоване дійство «Коло вогню», де така трошки атмосфера містики буде, і де поети та музиканти зможуть свою творчість представити. А також недільна програма – це конкурс імені Ілони Зріні та Імри Тикалі, де, власне, поети зможуть брати участь у конкурсі. Як зазначають організатори, однією із проблем фестивалю в попередні роки був приїзд гостей. Цього року вона вирішена. Кожен охочий потрапити на Срібний Татош цими вихідними може скористатись додатковим вечірнім рейсовим автобусом з Ужгорода, який привезе до замку Санкт-Міклош.